База відпочинку «Дельфін». До неї прилягає 320 квадратних метрів забудованої території, кафе із літником та дерев'яні споруди із лежаками. У 2017 році господарський суд виніс рішення в інтересах держави про звільнення земельної ділянки в прибережній смузі Чорного моря. Співвласник кафе Артур Разумний говорить, їм не зрозуміло, на яких підставах примусово зносять забудови. Принимайте меры. Это не ваше. Принимайте меры. Да, принимайте. Вы кто? Вы кто? Ребята просто прийшли незаконно, зараз розбирають. Хлопці просто прийшли незаконно, зараз розбирають, і при цьому нам кажуть, що ми не можемо цьому заважати, бо виконавча служба виконує постанову суду. Тобто на нашу територію незаконно, без попередження прийшли і почали розбирати пляж. Артур Разумний говорить, представники виконавчої служби надали документи про знос за іншою адресою. Показали постанову стосовно іншого об'єкту і стосовно іншої адреси. Рішення суду від 2017 року і досі залишається чинним. До нього долучені і фото, на яких видно, які саме об'єкти підлягають демонтажу, говорить головна державна виконавиця управління примусового виконання рішень Марина Павлюк. Виконується рішення господарського суду від 2017 року, де чітко зазначено, що потрібно привести земельну ділянку у відповідний стан, земельну ділянку за адресою проспект Коблева, 37А. І чітко визначено, які об'єкти потрібно зносити. Дерев'яну альтанку, яку на даний час зносять, потім одну будівлю, і іншу будівлю і маяк. Всі інші будівлі, які стосуються об'єкта, як стверджує власник, 37, зносити ніхто не збирається, якби виконавчі дії вчиняти по іншій адресі ніхто не буде. Огляд території було проведено у 2016 році. За позовом прокуратури господарський суд ухвалив рішення. Втім, не виконувалось воно 5 років. Миколаївська окружна прокуратура забезпечила заходи щодо примусового виконання рішення. Це саме та пляжна зона, яка передбачена для відпочиваючих, і в якій в 100-метровій зоні від узрізу води заборонена будь-яка господарська діяльність, в тому числі влаштування там таких літніх кафе, будь-яких торгових закладів і таке інше. Вона передбачена для того, щоб відпочиваючі могли вільно не на головах один у одного, а відпочивати на березі моря. Площа території, яку звільнять, відповідно до рішення, 320 квадратних метрів. Подібних забудов уздовж Коблевської берегової лінії багато, говорить керівник окружної прокуратури Геннадій Герман. Таких рішень на сьогодні за останні 7 років вже зібралось немало. Ми всі будемо виконувати. Валентина Гурова, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаївщина.